Вітаю, час новин на відкритому у студії Руслана Козиряцька і про події п'ятниці очима наших журналістів далі у випуску. Підвищувати тарифи в пандемію – злочин. У Дніпрі пройшов мітинг проти зростання цін на комуналку. Допоможи народитися дитині. Телеканал «Відкритий» дав старт соціальному проєкту. Попити чаю, поїсти та зігрітися. У Дніпрі працює цілодобовий пункт обігріву. Понад 1500 спортсменів Дніпропетровщини увійшли до українських збірних. Вони представлятимуть країну на різних чемпіонатах у понад 140 видах спорту. І про це та інше більш детально. Підвищувати тарифи в пандемію – злочин. З таким гаслом протестували у Дніпрі проти зростання цін на комуналку. Під стінами облдержадміністрації зібралася майже сотня людей. Нагадаємо, з 1 січня уряд встановив єдиний тариф на електроенергію – 1 гривню 68 копійок. Крім того, подорожчали і вода на 20% та газ майже на 30%. З протестувальниками спілкувалася наша Галина Гусак. Це дійсно створений штучний геноцид відносно наших пенсіонерів. Тому що молодь, виталкують, немає роботи, немає чим зайнятися. Ну, прийшов на мітинг, тому що я не згоден з тим, що у нас існують такі грабительські тарифи на газ. Вони не дають розвиватися ні людям, ні государству, ні промисловості. Олена та Олександр – подружжя. Олена каже, втратила роботу через пандемію коронавірусу. Відтак, поки шукає іншу, отримає виплати від центру зайнятості. Проте, зізнається, родина ледь зводить кінці з кінцями. Я по стані здоров'я працюю комендантом. Тобто у мене зарплата до 6 тисяч гривень, а комуналка 5 тисяч гривень. Тобто, ну, мені тяжело. Это хорошо жена, то есть мы хоть как-то еле-еле справляемся с этой коммуналкой. А пенсіонери й поготів не зможуть впоратися з новими цінами на комуналку, переконаний мітингувальник Володимир Бобер. Вони отримують по 2 мільйони, будемо так говорити, зарплати, не вважаючи всяких добавок і надбавок. А народ отримує 2-5 тисяч, пенсіонери взагалі отримують від 1,5 і до 2 тисяч. За що жити? До протестувальників вийшов радник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Максим Безпальчук. За дорученням президента України урядом встановлено верхню межу в ціні на газ. Це 6 гривень за 1 кубометр 99 копійок. Окрім того, очільником уряду сьогодні надано доручення антимонопольному комітету і всім міністерствам та відомствам розібратися, чи не було це ціноутворення останнє, яке збурило людей, чи не мало воно якихось необґрунтованих або обґрунтованих ознак того, що це був монопольний зговір. Тарифи для мешканців Дніпропетровщини знизять ті комунальні підприємства, які підконтрольні обласній владі, запевнив голова облради Микола Лукашук. Але на ці підприємства впливає НКРЕ і воно формує тарифи. Що я хочу добитись робочої групи? Для того, щоб ми зробили звернення до Верховної Ради, щоб ми зробили звернення до Кабінету міністрів стосовно того, щоб підтримали ініціативу президента про те, щоб надати органам місцевого самоврядування право формувати тарифи. Тому що зараз ці тарифи формує НКРЕ. Своє звернення до уряду та президента України з вимогою знизити комунальні тарифи передали і протестувальники. Галина Гусак, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Уряд вирішив зафіксувати тариф на газ. Про це розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, національна компанія «Нафтогаз України» та інші постачальники газу вирахують ціну своїх продуктів і визначаться з вартістю послуг. Ціна, яку запропонують, буде незмінною протягом усього року. Аби компанії не зловживали своїм становищем, уряд занотував граничну позначку тарифу – 6 гривень 99 копійок за кубометр. Цього тижня Кабмін ухвалить відповідну постанову, а нові розцінки на комуналку планують затвердити 19 січня. Телеканал «Відкритий» дав старт соціальному проєкту «Допоможи народитися дитині». У Дніпрі для породіль з ускладненою вагітністю та недоношених малюків здають плазму. Це рідке золото, потрібне для виготовлення життєво необхідних медпрепаратів. Як долучитися до акції, аби врятувати крихітне життя, знає наша Дар'я Пшенична.
Ось тут, у перинатальному центрі Дніпра, щодня на світ з'являється не одне нове життя. Проте деякі немовля змушені боротися за життя з перших секунд. Йдеться про поспішайок. Так їх лагідно називають лікарі. Народжені передчасно з вагою у пів кілограма. Інколи не можуть навіть самостійно дихати. Дитя народжується, яке не вміє ні сосати, ні ковтати, ні дихати. І для того, щоб вони вижили, треба використання лікарями препаратів від донорів. На створення одного флакону необхідного лікарського препарату потрібна плазма 9 донорів. Та тих, хто прагне поділитися частинкою себе, стає все менше, наголошують у донорському плазмоцентрі. Нам необхідно десь в 4 рази більше донорів, щоб приходили, щоб ми змогли забезпечити такими життєво необхідними лікарськими препаратами, такі як альбумін, імуноглобуліни. Всіх тих, хто кому це необхідно. Аби малюк, чиє життя ледь жевріє, побачив цей світ, у Дніпрі стартував соціальний проєкт «Допоможи народитися дитині». Відкрили його журналісти відкритого. Огляд лікарів, аналіз крові та філіжанка солодкого чаю і вперед до здачі плазми. Центрифуга на високих оборотах, 7,5 тисяч оборотів, кров центрифугірується, розділяється на компоненти. Плазма збирається ось тут, ось в плазміному мішочку. Всі інші клітки кровяні повертаються на циклі возврата вам в ту ж вінку, в ту ж іголочку. Хвилювання в цей момент є. Однак усвідомлення, що твоя плазма – шанс на порятунок життя, додає впевненості. Спочатку було дуже хвилювально, але це хвилювання ушло, як тільки ліг на це крісло. Головне, щоб це комусь допомогло, можливо, це врятує чиєсь життя. Долучитися до проєкту «Допоможи народитися дитині» та стати донором може кожен. Головне – не мати медичних протипоказань, таких як ВІЛ, гепатит Б та С, гіпертонія, цукровий діабет, шлункові та ендокринні захворювання, а також дотримання деяких правил, наголошують лікарі. За 2 суток із раціону треба ісключити всю жирну, жарену, копчену, остру пищу. Необхідно пити в достатньому кількості жидкість. Дуже добре, коли це чиста вода. Значить, потрібно обов'язково виспатися. За 2 суток потрібно ісключити прийом алкоголю. Відкритий відкрив проєкт «Допоможи народитися дитині». Нехай дітки народжуються щасливі і здорові. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині за добу на коронавірус захворіли 533 людини. Ще 289 мешканців області одужали. У трійці лідерів поширення COVID-19 – Дніпро, Кривий Ріг та Новомосковськ. Такі дані обласного департаменту охорони здоров'я. Там кажуть, ситуацію тримають під контролем. Нині у лікарнях регіону пацієнтами зайнято 33% ковідних ліжок. Загалом в Україні за попередню добу діагностували хворобу у понад 8 тисяч людей. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов каже, останнім часом зріс показник захворюваності серед дітей, тому закликає школи не розпочинати навчання раніше 25 січня. Усі рішення Міністерства охорони здоров'я щодо карантинних обмежень приймаються виключно спираючись на закони епідеміології, на думку провідних лікарів-епідеміологів та інфекціоністів. Загалом за весь час пандемії в Україні захворіло 62 тисячі 333 дитини. Причому у листопаді цей показник складав 3,1% від загальної кількості захворівших. А от у грудні відсоток дітей, які захворіли на COVID-19, підскочив аж до 5,9% від загальної кількості. У патрульних ювілей. 5 років тому, 17 січня, на фестивальному причалі вперше склали присягу 950 патрульних. Дніпро тоді став 9-м містом в Україні, де запрацювала нова патрульна поліція. Щодня вони на варті закону та правопорядку, патрулюють вулиці, попереджують злочини на дорогах, надають першу допомогу постраждалим в аваріях. Яка тяжка й непередбачувана в них робота, знають хіба що їхні рідні. Один день з патрульним екіпажем провела сьогодні наша Юлія Демченко. Ви заслужили відома особа, вулиця Петренка, 3. 227 прийняв.
Екіпаж патрульної поліції щойно отримав повідомлення про ДТП у середмісті Дніпра. Команда одразу виїжджає на місце. У її складі – лейтенант поліції Артур Малконян. Щодня він патрулює вулиці Центрального або Шевченківського районів. Дорожньо-транспортних пригод протягом дня, каже, зазвичай найбільше. Але доводиться і злочинців затримувати, і хуліганів. Аж ось дістаємося перехрестя, де чергова аварія. Пошкоджені дві автівки. Водії не можуть дійти згоди та кивають на світлофор. Водій вантажівки повідомив про те, що даний світлофор не працював. Зараз ми будемо засовувати цю інформацію. Тому так тут дуже ще багато роботи. Цього разу у ДТП постраждали тільки автівки. Водії та пасажири не травмувалися. Однак бувають і складніші випадки, розповідає Артур. Доводиться і першу допомогу надавати, і злочинців затримувати. Кілька місяців тому наздоганяли водія, який перевозив незареєстровану зброю. Завдяки своїй спортивній підготовці зміг його затримати, каже поліцейський. Близько 100 бойових патронів, автомат і зброя, яка була не зареєстрована і незаконно він її зберігав. Тому прийшлось застосувати фізичну силу для затримання даного громадянина. До того, як почати працювати у поліції, Артур був майстром спорту з греко-римської боротьби. Спортивні навички та 4-річний досвід роботи у поліції нерідко зараз стають у нагоді. А ще допомагає відчуття, що дома постійно чекають рідні. Дружина, 3-річна донечка Єва та зовсім ще маленький 5-місячний Марк. Пів-8 вечора, то починаються дзвінки від дружини. Коли я передзвоню в 9:30, то дружина каже, то донька дзвонила. Завдяки роботі таких поліцейських, як Артур, тільки минулого року патрульні області відреагували на більше ніж 140 тисяч викликів і склали стільки ж адміністративних матеріалів. Це більше, ніж минулого року. Майже 97 тисяч з них за порушення правил дорожнього руху. Найбільша аварійність спостерігається у вересні місяці щодо дорожньо-транспортних пригод взагалі кількості, а також дорожньо-транспортних пригод з потерпілими. Загинуло, на жаль, найбільше людей у нас у липні місяці. По гарячих слідах патрульні області розкрили понад половину з усіх пограбувань – 194. Високі результати роботи патрульні показали в сфері виявлення фактів незаконного обігу наркотичних засобів. Так, за минулий рік зафіксовано 96 таких випадків. Окремо треба визначити факт виявлення не так давно, майже місяць назад, у 19-річного громадянина 602 так званих закладних сліп-пакетів із наркотичною речовиною. У неділю патрульні відзначатимуть маленький ювілей. Минуло 5 років, як у Дніпрі склали присягу перші 950 співробітників нової патрульної поліції. Зараз у її лавах приблизно така ж кількість фахівців. Щодня вони на варті закону та порядку, і тільки їхні рідні та близькі знають, якою складною та непередбачуваною є робота патрульного, як часто доводиться ризикувати життям і долати проблеми та перепони. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Опен'юз, телеканал «Відкритий». Обслуговування українською. Уже від завтра, 16 січня, уся сфера обслуговування переходить на українську мову при спілкуванні з клієнтами. Тепер в супермаркетах, кафе, банках, аптеках та на АЗС надавати інформацію мають суто українською. Іншою, якщо покупець попросить. За порушення вимог – штраф. Більше знає про це наша Марія Требушенко. Із 16 січня в Україні діятиме новий закон. Згідно нього, вся сфера обслуговування має перейти на українську мову при спілкуванні з клієнтами. Це стосується магазинів, кафе, банків, аптек та АЗС. Власниця кав'ярні Інна каже, вже майже рік обслуговує клієнтів переважно українською, тому труднощів не матиме. Я відношусь до цього нормально, я якби навіть вважаю, що це і правильно з деякої, але до цього потрібно повільно підготувати людей. Тому що в нас навчалась половина більшість людей в російській школі і, наприклад, навіть не мають практики розмови на українській мові. А от візажистка Ангеліна каже, аби вільно спілкуватися із клієнтами, має попрактикуватися. Я ходила в школу, україномовну школу, тому зараз немножко навики нужно обновить, тому що давно не практикувала український язик. Ну, я думаю, через время буде вообще легко. У кафе, банках та перукарнях можуть спілкуватися із клієнтами російською, проте на його прохання. Іншою мовою може дублюватися інформація про товар чи послугу. Желательно общаться на тому языке, на котором я задаю вопрос, то есть если это русский язык, желательно отвечать на русском. Мне было бы, наверное, приятнее больше разговаривать на украинском языке.
якщо ви більше людей спілкувалися на українському мові. Уповноважений захисту державної мови Тарас Кремінь каже, закон був прийнятий ще 2 роки тому, тож підприємці мали вдосталь часу на підготовку. Мені здається, жодних трагедій стосовно цього переходу немає і вряд чи вони стануться. Одностайні з ним і мовознавці. Кажуть, державна мова має єдино функціонувати у всіх сферах. Це позитивно позначиться на самоідентифікації українців. Як мовознавець, я, звичайно, оцінюю впровадження цього закону дуже позитивно. У нашому регіоні домінантним є все-таки білінгвізм українсько-російський, але мови близько споріднені і нікому не заважає розуміння один одного, якщо хтось звертається українською мовою. Секретаріат уповноваженого із захисту державної мови здійснюватиме позапланові рейди контролю. Спочатку порушника мовного режиму попередять, наступного разу – штраф. Цей штраф становить від 5100 гривень до 6800 гривень. Якщо ж за цим нарушенням послідує ще одне нарушення, то розмір штрафу буде вже відчитуватися від 8500 гривень. І 16 липня набуде чинності друга частина закону. Українською мовою мають видаватися та продаватися мінімум 50% книг, а також проводитися виставки, екскурсії та покази фільмів. Марія Требушенко, Денис Крикус, Євген Коденцов. Open News, телеканал «Відкритий». З 5 по 19 січня триває реєстрація на пробне ЗНО. Хоче взяти участь у цьому тестуванні, зможуть зареєструватися на сайті того центру оцінювання якості освіти, який обслуговує регіон, де вони мешкають. Проте, кому і для чого варто брати участь у цьому тестуванні, чому воно платне і скільки коштує, а також про те, як саме відбуватиметься ЗНО 2021, розкаже директорка Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти Марина Горбенко-Хвастунова. Пані Марино, вітаю вас у студії «Відкритого». І скажіть, будь ласка, кому ви все-таки порекомендуєте взяти участь у пробному тестуванні? Вітаю вас, Руслана. Участь у пробному тестуванні ми рекомендуємо, ми, Дніпропетровський регіональний центр оцінювання якості освіти, всім тим, хто хоче показати максимальний результат під час основної сесії ЗНО. Пробне ЗНО можна порівняти з генеральною репетицією перед виходом на концертну площадку. Тобто репетицій було безліч, вся програма відкатана, але для того, щоб попробувати світло і зрозуміти, як ти себе будеш почувати на тій сцені, на якій буде виступ, то варто її опробувати в тих самих умовах. Ось те саме є і пробне ЗНО. Учасники, які знімають своє напруження, психологічно адаптуються під час пробного ЗНО, впевненіше собі себе почувають. Скажіть, будь ласка, коли відбудеться тестування і чи змінена процедура у 2021 році? Тестування відбудеться пробне 10 квітня. Сама процедура не змінена, але є особливість. Якщо в попередні роки учасникам пробного ЗНО пропонувалося пройти 2 тести, то цьогоріч лише 1. А з чим це пов'язано, що ЗНО пробне тепер обмежили лише 1 предметом? Обмежили 1, але надали ще і бонусно інші зошити з усіх предметів. Скоротили через коронавірус. Тобто для того, щоб було менше контактів, обмежили 1 тестуванням, але запропонували повний перелік зошитів в особистих кабінетах учасників пробного ЗНО. Результати будуть 16 квітня з усіх предметів, незалежно від того, проходився тест очно або інші додаткові розв'язані вдома. А якою є вартість тесту і чим пов'язана різниця у цінах у кожному регіоні? В нашому регіоні 222 гривні, дуже легко запам'ятати. Чому в різних регіонах ціна різна? Регіональний центр повністю опікується процедурою забезпечення зовнішнього незалежного оцінювання. Є ядра, які однакові для всіх центрів. Це послуги розробників, укладачів тестів, Українського центру оцінювання якості освіти і викладачів.
які присутні на зовнішньому незалежному оцінюванні. А далі ще є послуги IT-компаній, які проводять технічну і технологічну підтримку процесу. Це закупівля паперу, це друк зошитів, це розвезення до зошитів, до пунктів тестування. І тут вже кожен регіональний центр укладає угоди з підрядниками. Чи можна спрогнозувати, якою буде кількість бажаючих скласти пробне зовнішнє незалежне оцінювання? Зазвичай кожен другий. Той, хто складає основне тестування. Тобто, якщо ми очікуємо приблизно 45-48 тисяч учасників в двох областях, Дніпропетровській і Запорізькій, на основну сесію ЗНО, то пробне ЗНО половина близько 20 тисяч. Скажіть, будь ласка, от яким буде взагалі ЗНО за вашими прогнозами ЗНО-2021? І чи позначилася коронавірусна пандемія на оцінюванні? Тобто, чи вплине дистанційне навчання у випускників на їх результати? На оцінювання не вплине, а ось перевагою зовнішнього оцінювання для вступу до закладів вищої освіти, тобто зовнішнє оцінювання, відіграє дві функції. Державна підсумкова атестація, тобто це іспит при закінченні загальної середньої освіти. Тут 1.12 і шкала не коливається. А ось шкала 100-200 залежить, вона рейтингова від результатів учасників тестування. І припустимо, якщо ніхто не отримує максимальний, не набирає, не розв'язує всіх завдань, він все одно отримує максимальний результат за ту кількість максимальних, які розв'язані в Україні. Тобто рейтинг тут доволі справедливий, а умови, в яких перебували всі наші учасники, вони також однакові. Що ж, пані Марино, дякую, що завітали до нас на відкритий. Дякую вам за запрошення. Нагадаю, що сьогодні у нас в студії була директорка Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти Марина Горбенко-Хвастунова. Говорили сьогодні про пробне зовнішнє незалежне оцінювання та зміни до нього у 2021 році. Забава ціною життя. Не встигла з'явитися перша крига, як завзяті рибалки вже поспішають до водойм. У 2021 році трагічних випадків поки, на щастя, не було, кажуть ДСНСники. Однак, додають, статистика за грудень минулого року невтішна. 5 смертей серед рибалок. 4 провалилися на тонкій кризі, ще один чоловік потонув, коли перекинувся човен. Причини ж трагедії банальні, кажуть рятувальники. Недотримання правил безпеки, перебування на тонкій кризі та втрата пильності через алкоголь. У вас повинні бути спорядження, тобто мотузка, яку ви можете використати, або будь-хто з товаришів, за яку вас можуть витягнути. Це мінімум 15-20 метрів, прив'язана, бажано до чогось, щоб в разі надзвичайної ситуації була опора, за яку можна тягнути. Це повинні бути у вас обладнання, яке ви з собою берете, наприклад, дошка або якась палка, якою ви можете перевіряти міцність криги. Ну, по-друге, вам варто дочекатися морозів, і щоб товщина криги була не менше 7 см, це рекомендується для однієї людини, якщо це група людей, до 15-20 см. Випити чаю, поїсти, зігрітися та передягтися. Притулок для безхатченків та тих, хто опинився в скруті, цілодобово працює у Дніпрі на вулиці Лоцманській, 22А. Максимальний час перебування – 2 години, однак за необхідності, кажуть соцпрацівники, люди можуть знаходитися там і довше. Одночасно тут можуть розміститися до 25 людей. Подробиці від В'ячеслава Куліша. Дніпрянка Лілія Тарасевич не стримує сліз, розповідаючи свою історію. Наприкінці минулого року через зраду близької людини вона втратила квартиру, документи і опинилася на вулиці. Розповідає, коли вдарили морози, ледь не замерзла. Добрі люди порадили звернутися до соціальної служби. Жінку прихистили у пункті обігріву, допомогли відновити паспорт. Крім того, в Лілії вже є й робота. Я приїхала сюди. Я була в дуже плохому стані, ви самі поймете, в якому. І мені тут подали руку допомоги. Я не повірила, що я паспорт получу. Я коли паспорт получила, ну, позвонили і сказали «да», я ну, радість, розумієте, що у мене є документ, і я не бомж. Я теж, ну, чоловік же ж такий, як, ну, мені не треба бросати кирпичі, палки. Ну, мені просто тут дали впевненість, що я чоловік. А це найголовніше. Володимиру Павлу прийти до пункту обігріву підказали знайомі. Чоловік розповідає, працював і жив у роботодавця у Краснопілі, а коли той помер, Володимир опинився на вулиці.
Мені сусіди сказали, що по телевізору передавали этот пункт, дали номер телефона. Ну, ми созвонилися. Ну, я, звісно, там би остався мерзнути. Ну, от це благодаря пункту і виручають, допомагають. Пункт обігріву на Лоцманській працює цілодобово. Без Хатченка або пересічні дніпряни, які замерзли і їм треба зігрітися та перепочити, знайдуть тут прихисток, кажуть соцпрацівники. Люди можуть попити чаю, поїсти та навіть переодягнутися. В пункті є деякі запаси одягу. Ситуація різна буває, там не встиг на поїзд, або десь задержался или человек бездомный, но в принципе ночью он имеет жилье, где проживать, ему надо какое-то время перебыть, погреться. У пункті обігріву зручні кімнати, їдальня, душ і навіть бібліотека. Максимальний час перебування – 2 години. Однак за необхідності, говорять соцпрацівники, люди можуть залишатися і надовше. Одночасно у приміщенні можуть розмістити до 25 чоловік. А ще працівники міського центру соціальної допомоги, чиїм підрозділом є пункт обігріву, по можливості допомагають своїм підопічним повернутися до нормального життя. У нас 80% таких, у яких немає документів. Ну, то ли по халатности, то ли случайно кто-то где-то забыл, то ли украли, то ли сожгли. Ну, проблемы разные с документами, и мы, конечно, помогаем их восстанавливать. Или МСЭКовские справки по инвалидности. Оформляем, пытаемся оформлять в дом-интернат, но опять-таки проблемы, потому что сейчас новые правила поступления в дом-интернат, и очень проблемно. Зараз туди устроїть чоловіка. Раніше пункти обігріву відкривали при усіх міських територіальних центрах соціального обслуговування. Однак через карантин зараз вони зачинені. Працює тільки пункт на вулиці Лоцманській, 22А. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». І до новин спорту. Дніпро-1 розпочав тренування на зборах у Туреччині. Головний тренер Ігор Йовічевич мотивував гравців на успіх, побажав їм бути відповідальними та впевненими в собі. Зазначив, футболістам треба налаштовуватися на 16 весняних матчів чемпіонату і Кубку України. На першому тренуванні дніпровські спортсмени ретельно готували м'язи. Це важливо для тонусу та профілактики травм, наголосив новий капітан команди Сергій Логінов. Сьогодні більше тренування була активація після вчорашньої дороги нелегкої, тому ми сьогодні, так можна сказати, встряхнулись. І вечором вже буде робота, ігрові серії, направлені на тактику. Понад 1500 спортсменів Дніпропетровщини увійшли до складу українських збірних. Вони представлятимуть країну на чемпіонатах Європи та світу в понад 140 видах спорту. Про це повідомили в обласному управлінні молоді і спорту. Відібрали найкращих тих, хто протягом року показав високі результати на змаганнях. Склад команд затверджує Міністерство молоді і спорту. Дніпропетровські спортсмени виступатимуть в 41 олімпійському виді спорту та ще в 100 неолімпійських. Приготуйтеся, буде зимно. Вже на вихідне Дніпропетровщину накриють справжні хрещенські морози, все через арктичний циклон. В Україні вночі подекуди буде мінус 25, також очікується сніг. За даними Укргідрометцентру, можливі хуртовини та заметілі. На Дніпропетровщині в суботу, 16 січня, температура знизиться до позначки мінус 13 градусів вночі, в день буде 9 градусів морозу. Вранці піде невеликий сніг, але до середини дня він припиниться. Останній день тижня теж не порадує дніпрян теплою погодою. Температура буде 11-15 градусів нижче нуля. Потепління, прогнозують метеорологи, можна чекати лише з 20 січня. Такими були новини на цю годину, а більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться також сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим, бережіть себе і хай щастить!